Волонтери, готуйтеся. Миколаївці масово цікавляться, чим можуть допомогти військовим, які захищають Україну від ворога. Паливо, продукти, вода – все це, і не тільки це, дуже потрібне. Для того, аби скоординувати спільні дії та максимально ефективно використовувати ресурси, всі бажаючі можуть телефонувати на гарячу лінію Миколаївської міської ради. Мер Олександр Сінкевич ініціював створення волонтерського руху в місті та закликав долучатися всіх, хто може та хоче бодай чимось допомогти нашим захисникам. Телефон 1588. Звертайтеся на цим телефоном. Мобільні телефони я напишу в текстовій інформації в коментарі до цього відео. Ви зможете телефонувати і давати всю інформацію. Звертайтесь туди, називайте своє ім'я, чітко вказуйте, чим ви можете допомогти. І, будь ласка, обробимо інформацію і зателефонуємо і скажемо, що потрібно робити.